Шановна пані президент, шановні колеги, шановні присутні, шановні журналісти, команда пані президента, почекаємо їх. Я радий сьогодні вітати вас в Україні, радий вітати в час, коли ми всі не лише українці, ми всі європейці. Потребуємо максимальної єдності та максимальної взаємодії. Виклики і кризи, що спричинені російською агресією, це загроза кожному на нашому континенті, і тільки разом ми можемо повернути не тільки Україні безпеку, повернути безпеку всій Європі і гарантувати мир. Сьогодні ми провели з пані президентом дуже змістовні переговори, важливі для обох держав. Я можу відзначити, що